Україну замело мокрим снігом. Саакашвілі в суді чи вийде з браслетом? Звільнення від ІДІЛ – національне свято Іраку. В ефірі випуск новин. Говоримо про головні події першої половини понеділка. З вами у студії Олексій Фадєєв. Добрий день. У зоні АТО не спадає напруження. 5 військових поранили минулої доби. Бойовики обстріляли українські позиції 35 разів. Напередодні ворог активізувався на Луганському напрямі. На Донецькому найгарячіше було в районі Авдіївки. У штабі повідомили, окупанти влаштували чергову провокацію. Обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію. Подробиці від наших кореспондентів. З позиції українських військових на горизонті видно Донецьку фільтрувальну станцію. Вона забезпечує водою не лише підконтрольну Україні Авдіївку та сусідні села, а й окупований Донецьк. Станція розташована в сірій зоні, і найманці не раз використовували її для різних провокацій. Нещодавно – для інформаційної. Ці кадри опублікували бойовики. За їхніми словами, на них фосфорні міни, що розриваються в районі фільтрувальної станції. Виклавши відео, найманці традиційно звинуватили в обстрілі українську армію. Утім, камера ОБСЄ зафіксувала в цей самий час вогонь з окупованої території зі сходу, а звинувачення бойовиків міжнародні спостерігачі не підтвердили. Виходи з боку противника фіксують і наші військові. 120-й точно працював громко. А куди? Ну, зі сторони десь господарки, а там приблизно оттуда. Ми не бачили, ну, по звуку десь в той район. Селище, яке в полі зору українських військових, це крута балка неподалік ДФС. Бойовики звідти давно витіснили місцевих жителів. В селі гражданських немає. Гражданські от через трасу. Вони всі під домами, там в бліндажах. Їх обладнані інженерні позиції, ну, в домах дуже мало позицій, це там временні позиції, дома. Вони туди відпрацювали, ушли одразу. Усе селище найманці перерили своїми окопами і перетворюють його на справжній укріпрайон. Вирите сполучення інженерне до самої Сіноватої. Це достатньо дистанція. На пересування відкритою місцевістю бойовики реагують блискавично, відкривають стрілянину. Тому у відносній безпеці можна почуватися лише в окопах. Військові вирили їх у повний зріст, але попри обстріли, не раз уже фіксували, як бойовики провокаційно відкривали вогонь з району фільтрувальної станції. Огонь ведеться. Тобто сусід рядышком з ДФСом знаходяться позиції противника. Артилерія противника із-за ринка господарка, тобто за неї з нашого направлення. Із-за неї постійно йдуть виходи артилерійських орудій, тобто крупна 120, ну і крупніше. Про те, що бойовики обкопалися і обладнали вогневі точки на колишньому ринку господарочка, свідчать і фото, викладені журналістом з Ордло. Знаходитися не можна. Під час останнього такого обстрілу один наш боєць загинув від кулі ворожого снайпера. За даними розвідки, на цю ділянку фронту російські військові завели кілька досвідчених груп стрільців. Інна Томіна, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук з Донецької області. Новини телеканал Інтер. Контрольний пункт Станиця Луганська поновив роботу. Міст через Сіверський Донець, який з'єднував райцентр з окупованою частиною регіону, закривали на ремонт. Бойовики ледь не щодня обстрілюють територію КПВВ і блокують запуск іншого пункту в'їзду-виїзду на Луганщині – Золотого. Під час ремонту переправи представники так званої ЛНР пропонували мешканцям окупованих територій їздити до України через Росію. Це додаткові 250 кілометрів. Великий схрон із боєприпасами виявили прикордонники на Донеччині. Знайшли снаряди до різних видів зброї, зокрема 27 набоїв до гранатомета і 2 протитанкові гранати. Усі російського виробництва. Хто і для чого їх заховав, з'ясовують слідчі. До інших повідомлень. У ці хвилини у Печерському райсуді Києва мають розпочати слухання у справі Михаїла Саакашвілі. Під будівлею зібралися прихильники колишнього очільника Одеської області. Охорону суду суттєво посилили. За порядком стежить 250 правоохоронців. Прокурори просять для Саакашвілі запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з електронним браслетом.
Нагадаю, політика звинувачують за трьома статтями. Замах на злочин, злочин за попередньою змовою з групою осіб, сприяння учасникам злочинних організацій. Раніше генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що Саакашвілі за гроші бізнесмена Сергія Курченка організував акції протесту, аби захопити владу в Україні. Сьогодні на черговому засіданні у справі про державну зраду Януковича планують допитати перших свідків. ЗМІ з посиланням на джерела в Оболонському райсуді столиці повідомляють, що вже за кілька годин мають давати свідчення колишній прем'єр Яценюк та очільник МВС Аваков. На попередньому судовому засіданні частково задовольнили клопотання про виклик свідками президента Порошенка, спікера парламенту Парубія і секретаря РНБО Турчинова. Україну накрила негода через хуртовини, обмерзання, перебої з електрикою. Без світла понад півтисячі населених пунктів у 14 областях країни. Найбільше постраждали Черкаська, Київська, Львівська та Кіровоградська області. Ремонтники працюють цілодобово. Напередодні ввечері снігом замело Київ. В аеропорту Бориспіль деякі рейси затримали. На Закарпатті, у Полтавській, Чернігівській і Сумській областях сьогодні рясний мокрий сніг, на дорогах уже ледиться. Два дні знадобилося комунальникам, аби впоратися з водогінною катастрофою у Львові. Нагадаю, у п'ятницю там стався прорив магістрального трубопроводу. Без води залишилися 50 тисяч людей. Аби знайти пошкодження, ремонтники обстежили 70 кілометрів труби, виявили його за 20 кілометрів від міста. І на час ремонту довелося повністю відімкнути воду жителям Личаківського району Львова та містечка Вінники. Пожежна безпека понад усе. У Кропивницькому надзвичайники масово звертаються до судів з вимогою зачинити школи і дитсадки, у яких систематично порушують протипожежні норми. По області таких позовів уже два десятки. Чи закриють навчальні заклади, з'ясовували мої колеги. Закрити і опечатати через грубі порушення протипожежних норм. З такою вимогою до Кіровоградського окружного суду звернулися місцеві рятувальники. Заяви стосуються двох шкіл і дитсадка. Звертаємось до суду вже в випадках, коли на об'єктах найбільша кількість невиконаних заходів і не виконуються протягом тривалого періоду. Такі порушення можуть призвести до виникнення пожежі, перешкоджанню евакуації людей, а також можуть довести навіть до загибелі. Немає протипожежної сигналізації, не вистачає десятка вогнегасників і неробочі гідранти. Така ситуація в четвертій школі Кропивницького. Він потребує на сьогодні ремонтних робіт. Старі дуже зношені струб, старі труби, і тому треба їх просто поновлювати, подачу води. Директор виправдовується, мовляв, у такому стані школу прийняли від попереднього керівника. Працює тут лише з вересня. Змогли виправити, по-перше, полагоджено розетки, те, що ми змогли зробити своїми силами, поновлено інструкції, не зроблено ті якраз порушення, які потребують капітальних витрат. Це є встановлення протипожежної сигналізації, кнопки виклику. А в школі номер 18 сучасний ремонт, але проблеми ті ж самі. Крім відсутності протипожежної сигналізації, робочі користувалися забороненими електроприладами. У підсобних приміщеннях оголені електродроти і купа легкозаймистого мотлуху. Саме через ці порушення три тижні тому звільнили директора. Тут було вказано, як недоліки, захаращеність, ось було прибрано, вивезено предмети, які не мали бути у підвалі. У міському управлінні освіти заявам рятувальників про закриття шкіл номер 4 та 18 здивовані. Мовляв, перед 1 вересня істотних зауважень не було. Тобто на 1 вересня служба ДС НСС підписала нам ці акти, і на той момент зауважень у нас не було. Дійсно, після трагедії в Одесі були перевірені і управлінням освіти, і відповідними службами. Додатково всі заклади освіти, ми також виявили певні порушення в закладах освіти. Зараз у судах управління освіти просить дати час до літа, щоб навчальні заклади змогли усунути порушення. Навіть обіцяють у бюджет наступного року закласти необхідні кошти на встановлення протипожежної сигналізації, ремонт гідрантів і закупівлю вогнегасників. Любов Кукла, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер. Кропивницький. В
Ви дивитеся випуск новини. Далі повідомлення з-за кордону. Сполучені Штати, Південна Корея та Японія розпочали спільні навчання, мета яких – відстежувати ракети, запущені з КНДР. Про це повідомляє France Press, посилаючись на Міноборони Південної Кореї. Маневри відбуватимуться біля берегів Корейського півострова. Участь у них візьмуть 2 судна ВМС США та по одному кораблю з Японії та Південної Кореї. Усі вони оснащені системами протиракетної оборони «Іджіс». Минулого тижня США та Південна Корея провели масштабні військово-повітряні навчання за участю 230 літаків. Як і нинішні, це відповідь на запуск КНДР міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасон-15» 29 листопада. За словами радника президента Трампа з нацбезпеки Герберта Макмастера, ймовірність війни з Північною Кореєю зростає щодня. Понад 20 арабських країн закликали США скасувати свої рішення про визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Мовляв, це може призвести до хаосу на Близькому Сході. Нагадаю, 6 грудня президент США Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю і наказав перенести туди американське посольство з Тель-Авіва. Ізраїльський прем'єр Бін'ямін Нетаньяго сподівається, що приклад Трампа наслідуватимуть і в ЄС. Під час візиту до Франції він заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із владою палестинської автономії, але за однією умови. Найважливіше для миру – це визнати, що інша сторона має право на існування. Я вже неодноразово пропонував палестинському главі Махмудові Аббасу сісти за стіл переговорів. І роблю це знову. Це жест миру, що може бути простіше. Якщо він хоче миру, нехай сідає та домовляється. В Іраку святкують перемогу над ісламською державою. У Багдаді відбувся військовий парад з нагоди звільнення країни від терористів. День остаточної ліквідації бойовиків вже оголосили державним святом. ІДІЛ заснував свій халіфат у 2014 році. Частину території окупували в Іраку. За розмірами держава, створена бандформуваннями, була як Велика Британія. Однак у липні бойовики втратили столицю Мосул, а потім іракські військовики за підтримки міжнародної коаліції, очолюваної США, перейшли у повномасштабний наступ. Велику Британію засніжило, подекуди насипало до 30 сантиметрів. Через повалені дерева заблоковано дорожній рух. Аеропорт Хітроу поки що працює. Утім, чимало рейсів затримують, бо чистять літаків від снігу. На південному заході Англії та у Уельсі без світла залишилися понад 2,5 тисячі будинків. А от в американській Каліфорнії триває евакуація через лісові пожежі. Вже переселили понад 200 тисяч людей. Вогонь перекинувся на місто Санта-Барбара, західніше від Лос-Анджелеса. 9 тисяч пожежників намагаються його спинити. Поширенню полум'я сприяє гарячий вітер. Саме через нього рятувальники не можуть підняти в повітря додаткові вертольоти для гасіння. Загалом у Каліфорнії вже згоріли майже 60 тисяч гектарів лісу. На 3 активістів руху «Серб», які у Москві зірвали показ фільму про війну на Донбасі, склали адмінпротоколи. Напередодні вандали увірвалися до одного з московських кінотеатрів і завадили показати російську документальну стрічку Беати Бобинець «Політ кулі» у рамках фестивалю «Art Dog Fest». 2014 року радикальне угруповання «Серб» підтримувало антимайдан і так званий «Кримський референдум» та брало участь у штурмі Харківської обласної державної адміністрації. До речі, організатори цього ж кінофестивалю скасували показ іншого українського фільму «Війна заради миру» про українських добровольців, які захищали свою країну. У Манілі, столиці Філіппін, масові протести. Люди вимагають відставки президента країни Родріго Дутерте. Акцію влаштували до Міжнародного дня прав людини. Дутерте провадить в Україні політику нульової терпимості. За неофіційними даними, поліція має дозвіл на ліквідацію підозрюваних у злочинах без суду і слідства. На Філіппінах Дутерте отримав прізвисько «Каратель». Він оголосив війну наркоторговцям у державі і начебто наказав силовикам не панькатися під час затримання причетних до наркоторгівлі. Сенсаційна знахідка в Єгипті. Неподалік міста Луксор археологи виявили 2 стародавні гробниці, яким по 3,5 тисячі років. Науковці називають своє відкриття великим успіхом. І що саме виявили всередині гробниць, дивіться далі.
На гробниці фараонів учені натрапили на західному березі Нілу, неподалік стародавнього міста Луксор. Після аналізів та обчислень археологи встановили, поховання належить династії фараонів Тутмосидів. Під час розкопок ми наткнулися на стелю гробниці. Одна з них належить королю Тутмосу І. Всередині були його речі та картуш – графічна прикраса з емблемою фараона. Інша гробниця належить 18-й династії єгипетських правителів. І саме в ній ми натрапили на мумію. Це, ймовірно, головна знахідка. Достеменно невідомо, кого саме бальзамували за часів так званого Нового царства. Археологи вважають, це могла бути людина на ім'я Джехуті Мес. Це ім'я вигравіюване на одній зі стінок усипальні. За іншим припущенням, це може бути ім'я писаря. Така ж позначка на поховальному посуді. Це велика вдача для нас, тому що набальзамований труп добре зберігся. Мумія перебувала в позі бога Осіріса. Всередині гробниці було багато меблів, поховального начиння та інших предметів. Стіни гробниці розписані різними сценами з життя. Приміром, зображені теслі, які виготовляли стовпи для цієї гробниці. В одному зі склепів сотня поховальних конусів. Їх виготовляли з глини та зазвичай вішали на вході до гробниці. А ще розписані дерев'яні поховальні маски, глиняний посуд і колекція з 450 статуй. Стіна однієї з гробниць кольорова, а всередині багато предметів, образи, фігурки та статуї. Деякі труни оздоблені золотом. Це надзвичайне відкриття для нас. У Міністерстві Єгипту у справах пам'яток старовини кажуть, знали про гробниці ще від 1990 року. Тоді їх відкрили німецькі археологи. Але дотепер поховання не досліджували. Нині встановили, усі знахідки стосуються 18-ї династії єгипетських фараонів. Це приблизно 1550 рік до нашої ери. Серед представників цієї династії і відомий Тутанхамон та цариця Хатшепсут. Катерина Сирюкова, новини, телеканал Інтер. Холодна зброя як мистецтво. Перший міжнародний фестиваль «Майстри сталевої грані» відбувся у Києві. Кілька десятків учасників з усієї країни не тільки показали свої роботи, але й провели майстер-класи для відвідувачів. Учили кувати не лише зброю, але й підкови, на щастя. Захоплення ножами в Романа з дитинства. Читав про них у книгах, бачив у кіно. Те, що це його покликання, зрозумів нещодавно. Конец того года у меня было четкое уже понимание, что это нужно делать так. Первое изделие – это был садовый нож, который я переделал под свой лад. Я им был вполне доволен. Ну и все, я почувствовал это в своих руках, и от этого пошло. Відтоді його ножі лише ручної роботи побували на багатьох виставках. На одній з таких – модель українського майстра, примітив відомий німецький дизайнер ножів Дітмар Поль. И он ее взял в руки, она ему понравилась. И после чего, после выставки уже, там, в течение недели, он со мной связался и попросил приобрести у меня нож, который займет достойное место в его коллекции, по его словам. Показати майстрів не лише країні, а й всьому світу – мета організаторів фестивалю. Чомусь за кордоном впевнені, що у нас немає історичних корінь в плані от саме виробів. І вони кажуть, що ми зрозуміли, у вас немає ножової культури, вона у вас зроджується ось тільки-тільки зараз і так на сталевій грані. А ми хочемо показати, що у нас є історичні коріння і у нас є свої повністю показати, що які майстри, да, що вони вміють. На кількох локаціях зібрали 65 учасників з різних куточків України. Дехто з готовими виробами, а хтось показує майстер-клас на місці. Буде виріб, така підковка, на щастя, сувенір. Придивитися щось для себе зібралося чимало охочих. Дехто пригледів інструменти і для професії. Нам очень интересны вещи, которые могут помочь в нашей нелегкой работе. Потому что мы не только инструктора, мы и действующие сотрудники скорой помощи. Мы посмотрели несколько стропорезов. Мы присмотрели то оборудование, которое может нам помочь в нашей профессиональной работе. У такому форматі фестиваль пройшов уперше та не востаннє. Організатори запевнили, навесні наступного року буде ще цікавіше. Анастасія Старовойт, Іван Мотриченко, новини, телеканал Інтер. Слон-мізантроп завівся у китайській провінції Юньнань. Дикий савець напав на автобуси з туристами. Велетень пробив лобове скло та узявся штовхати машину. Ніхто з пасажирів не постраждав. Місцеві ЗМІ повідомили, що слон іще той бешкетник. Саме він нещодавно намагався зіштовхнути з дороги вантажівку і значно її пошкодив. Тоді теж минулося без жертв. Причини таких учинків тварини невідомі. Зоологи припускають, слон, можливо, сприймає транспорт за суперника.
У німецькому місті Ешвайлер на різдвяному ярмарку впала 15-метрова ялинка. Через потужний вітер стовбур зламався, дерево повалилося на дитячу карусель, 5 людей травмовані. Поліція зачинила ярмарок, ялинку розпиляли на частини. У Лондоні відбулася традиційна різдвяна розвага – пантомімний забіг. Кілька десятків учасників, перевдягнених кіньми, гасали вулицями. У кожній команді по двоє. Один вдягав голову коня, інший – задню частину. Бігали від паба до паба, у кожному закладі зупинялися, щоб хильнути пива. І тому до фінішу дісталися далеко не всі. Забіг доброчинний, зібрані гроші йдуть на допомогу хворим дітям. У данському місті Нествет бігали теж для доброї справи. Місцеві організували благодійні перегони Санта-Клаусів, аби зібрати гроші на різдвяні подарунки для бідних родин. Після забігу для учасників влаштували святкове частування. Організатори кажуть, завдяки зібраним коштам майже 500 нужденних сімей отримують, окрім різдвяних дарунків, ще й повноцінну святкову вечерю. Із наближенням різдвяних свят меценати традиційно купують подарунки, зокрема й для дітей-сиріт. Їх в Україні нині близько 70 тисяч. У сиротинцях на нестачу дарунків для своїх вихованців у цей період не скаржаться. Ну, тільки кажуть, у Святого Миколая діти просять зовсім не цього. Чого ж насправді чекають, слухали наші кореспонденти. Добре, то я тоді напишу лист і вам сьогодні по обіді занесу. Дякую, що пам'ятаєте за нас. Дякую. Телефон директора Самбірської школи-інтернату не змовкає. Заправки, меблеві салони, Червоний Хрест і студенти усі пропонують привезти в інтернат подарунки до Дня Святого Миколая. Ой, багато. Мійте, в нас подарунки можуть бути, починаючи від Миколая і закінчуючи навіть серединою січня. Це Віка. Дівчинка чекає на старших братів. Вони не відвідували її ось уже кілька років. Але сестра все ж сподівається їх побачити. Раніше до дівчинки приходила бабуся, але тепер її не стало. І ніхто з рідних дівчинку не відвідує. Коли, може, брат приїде сюди, то я з ними, може, піду і в центр поправляю з ними. Привіт! Я вас кличу в гості, хто там побачить. Володя живе тут уже другий рік. Його тата і маму позбавили батьківських прав. Востаннє хлопчика відвідували ще восени. Каже, часом хочеться погуляти містом, але ні з ким. Я хочу дещо сказати, а коли то буде показувати? Я скажу, тати, що подивився. Волонтери кажуть, дітям з інтернатів найбільше не вистачає уваги, а не іграшок. Вони мають дуже маленьке таке коло досить спілкування, воно є обмежене. І в силу того, що вони перебувають в цих умовах, вони є так само трохи закриті, замкнуті в собі. Ми намагаємося це згладити, тобто витягнути їх з тої ракушки, в якій вони є, і допомогти їм спілкуватися. Затуляйся, тому що сонце світить, воно не гріє. Давай. Вона ще кілька разів під час прогулянки попросить хлопчика надіти рукавички і капюшон. Її звуть Любов, це наставниця Михайла. Раз на тиждень жінка забирає його із сімейного будинку для дітей, позбавлених батьківської опіки. Вони гуляють, печуть разом пироги і щодня спілкуються телефоном. Я не є мама, я не буду усиновляти. Я просто як наставник, як друг. Я з ним вже, тобто це вже людина мені по житті. Програма може закінчитись. Все рівно це твоє. Тому що дитині треба показувати, як сім'я, як відносини це. І то дуже важливо, щоб дитина бачила звичайний побут. Спілкування дає багато чого, тому що буває часи, коли ти сам сидиш, тобі скучно, нема що робити. Але ти знаєш, що є людина, до якої ти можеш подзвонити, і вона тебе розрадує. А поки що таких, як Любов, небагато. У всій Львівській області їх близько 60, а дітей, які потребують уваги, понад 4 тисячі. До них майже ніхто не приходить. Їм немає з ким поділитися планами на майбутнє і щоденними проблемами. Катерина Сирюкова, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Українські біатлоністки завоювали срібло у жіночій естафеті на етапі Кубку світу в Австрії. Дівчата поступилися тільки німкеням, а на третє місце відсунули французок. Українська команда уперше після Олімпіади в Сочі виступила у золотому складі. На старт вийшли сестри Валентина та Віта Семеренко, Юлія Джима та Олена Підгрушна. Наші хлопці в естафеті напередодні були шостими. І це всі повідомлення наразі. Про день загалом поговоримо в наступному випуску новин. Це буде о 17:40. На все добре.